творчі роботи писали студенти-художники, учасники конкурсу «Срібний мольберт». Портрети, графіка, пейзажі. А ось ця картина під назвою «Шляхи предків наших» у стилі імпровізація стала для її автора справді успішною. Була поставлена задача зробити якусь свою певну творчу композицію, яка й зайняла перше місце. Максим – учасник конкурсу «Срібний мольберт» 2 роки поспіль. Хлопець встиг вибороти від 3-го по 1-е місце у різних номінаціях. Каже, щасливий, що є така можливість показати свій талант серед молодих митців. Завдяки конкурсу набув величезний досвід, знайшов нових друзів і навіть кохання. Трохи його надихнула на більш експресивний стиль. Ми фактично і познайомилися на основі багатьох спільних поглядів на щось. Всеукраїнський студентський конкурс із живопису «Срібний мольберт» вперше відбувся у 2016 році. Незмінними організаторами є культурно-мистецька фундація «Бровді Арт», заснована Робертом та Наталією Бровді. Захід абсолютно нового формату дає творчій молоді проявити себе, отримати новий досвід та знання. Видатні художники України констатують, такого масштабу конкурсам позаздрять і за кордоном. Такі конкурси, котрі вже перейдуть, навірно, і на міжнародні, я не чекав, що я отримую доброго такого задоволення. Протягом перших 2 конкурсів Захід відкрив світу 95 юних талантів майже із усіх регіонів України. Визначають митці і професіоналізм молодих студентів-художників. У нас є дуже хороші потенційні сили молоді, які не заганьблять ніколи наші традиції, ніколи не заганьблять наших корифеїв. І ми в них віримо і будемо чекати кращих робіт і прекрасного мистецтва. Ну, а власне, виставка із робіт учасників конкурсу «Срібний мольберт» 2016-2017 передує початку осіннього конкурсу. Цьогоріч участь у ньому зможуть взяти не тільки студенти-художники і не тільки з України. Це може бути математичний, фізичний, будь-хто. Ми не знаємо, де є ці таланти. Людина може подавати заявку з будь-якої точки світу. Ми просимо студентів надіслати від 4 до 10 його робіт, які його представляють, на думку студента. І далі проходить попередній відбір. Роботи нумерують, суворе журі відбирає кращих, бачачи тільки номер учасника. Переможці ж візьмуть участь у 3 етапах змагань – пейзаж, портрет, імпровізація. Ну а розпочнеться черговий конкурс «Срібний мольберт» вже 9 жовтня. Заявки надіслати потенційні учасники можуть до 24 вересня включно.